Під щоденними обстрілами окупантів, часто без світла, води та інших зручностей. Так зараз живуть мешканці селища Нововоронцовка на Херсонщині. Із 6 тисяч людей зараз тут трохи більше тисячі. Ті, хто залишився, виживають як можуть. Допомагають один одному та ще й доглядають будинки сусідів, закриваючи від негоди килимами та плівкою вибиті ворожими снарядами вікна та розтрощені дахи. Більшість приватних будинків та місцевий ринок, як у фільмах про апокаліпсис. Нещодавно ЗСУ посунули ворога далі від населеного пункту, проте тут все одно тривожно. Про будні українців не в окупації, але під постійним прицілом рашистів – наш наступний сюжет. Окупанти гадять по Нововоронцовці практично щодня. Ворог обстрілює мирне населення з градів, б'є касетними та фосфорними снарядами. Після кожної атаки місцеві збирають багатий врожай уламків. І вже навчилися добре розрізняти, що до них прилетіло. Ось прилетіло сюди ракета. Ну, вона вже просто дощ, пройшли дощі, оце все винесло ось, вікна повибивало, це повністю, воно, бачите, угол хати, бачите, розбито, отут все розбито, а друга напроти. Ось. Місцеві розповідають, після кожного обстрілу – нові руйнування. Проте лагодити будівлі капітально немає сенсу, бо ворог знов накриє вогнем. Але подекуди, говорять люди, намагаються рятувати будинки сусідів від негоди, закриваючи дірки від снарядів плівкою, дошками чи тканиною. Але ось цьому подвір'ю вже нічого не допоможе. Вирва 5 метрів глибиною та зо 3 метри у діаметрі. Все, що залишила від домогосподарства – ворожа ракета. На жаль, такий вигляд зараз має кожна друга будівля в селищі. У дворі снаряд. Вугла немає, ні шифера, нічого, ні вікон, ні дверей. Кожен день, можна сказати, тільки время різне. З утра буває, коли люди сплять, на вечір буває, коли люди вправляються, ночі буває. По-разному. Гадять, іменно гадять хреної воїни. На цій вулиці у Нововоронцовці живуть зараз лише 4 людини. Серед них і пан Павло. Чоловік розповідає, снаряд окупантів частково зруйнував його будинок, господарчі споруди та пошкодив автівку. На щастя, він у цей момент був у сусіда. Крім того, через постійні обстріли людям часто доводиться обходитися без електрики та води. Його, як і більшість місцевих, рятують ось такі резервуари з водою. Вони практично на кожному подвір'ї. А ось у канатушку. Він туди пішло, достали. Там водичка є ще, десь третя часть басейну є, ну ще поки ми достаємо. І це. Ну там ще залишилося тони три, ну це, ну так, останеться, ну як і покупатися ж треба, і все. Ну, на півмісяця десь хватить ще. Зараз у селищі із 6,5 тисяч місцевих залишилося десь тисяча. Серед них і 87 дітей. Переважна більшість людей виїхали з Нововоронцовки ще на початку російської агресії, зокрема на Криворіжжя. Там майже щодня приймають нових переселенців. Зокрема, днями дивом втекла з окупації сотня мешканців високопілля на Херсонщині. Людям надали житло, психологічну та медичну допомогу. Дуже важко виходити, тому що там вже майже 4 місяці було окуповано цей населений пункт, і російські окупанти дуже негативно ставляться до наших мешканців і не випускали. Люди вийшли пішки по балкам, по ярам, там географічно така є кобильна балка, вона глибока, і через цю балку виходили на Зеленодольськ. То люди на свій страх і ризик виходили під обстрілами. Не маючи успіхів на полі бою, орки руйнують місцеві школи, дитсадки, ринки та вокзали. Але українські військові поступово витісняють ворога. Нещодавно звільнили ще 2 населені пункти Херсонщини. У нас є чудові інструктора. Також не треба виключати і наземне озброєння, яке прийшло до нас, як з Америки, також з Польщі. Вміло використовуємо взагалі на те, щоб працювати от на ті самі три сімки, артилерійське озброєння, витратили навчання, це було 2 неділі, але нашим хлопцям вистачає 3-4 днів. А так, по ворожих позиціях працює українська артилерія. Так, ЗСУ крок за кроком жене ворога з української землі. Ще тиждень тому орки були на відстані 10 кілометрів від Нововоронцовки. Зараз ворожі позиції вже за 20 кілометрів. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».